Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – закріплення звуків Л, Л, букви Л, читання слів, речень з вивченими буквами. Поглянь, будь ласка, як ти думаєш, як звати дівчинку? Ла, правильно, Риса, Лариса. Що Лариса робить? Вона грає на музичному інструменті. Це металофон. Давай скажемо, прочитай, що вона співає під цю музику. Вона співає ла-ла, ла-ла-ла. Молодці! А як звати хлопчика? Так, хлопчика звати Леонід. Давай подивимось. Як звати дітей? Першу дівчинку звати Лола. Що в дівчинки в руках? У дівчинки в руках повітряні кульки. Наступного хлопчика як звати? Хлопчика звати Алім. А другу дівчинку як звати? Її звати Алла. Що в руках у Аліма? Так, м'ячик, а у Али – конструктор. Давай спочатку прочитаємо, що ж написано на кульках у Лоли. Давай разом. Ло, ла, ли, ле, лі. Молодці. Давай прочитаємо речення. У, ло, ли, кульки. У Лоли – кульки. А у Аліма м'яч. У Аліма м'яч. А у Алли конструктор. Давай разом. А у Алли конструктор. Молодці. Погляньте на малюнок. Хлопчик зі школи виходить і телефонує мамі. Що він їй каже? Прочитайте їхню бесіду. Хлопчик їй каже: «Алло, алло, мамо!» Що відповідає мама? Мама відповідає йому: «Алло!» Молодці! Коли ми кажемо слово «алло»? Правильно, коли спілкуємося по телефону. Наступний малюнок. Подивіться, в нас є дітки. Як їх звати? Перша дівчинка, прочитай, як її звати. Її звати також Алла. А наступну на велосипеді. Емма. Так, пам'ятаємо ім'я Емма. А остання дівчинка – Елла. Давай прочитаємо, що в них є. У Алли – ролики. У Елли – лижі. Або ми кажемо ще як? Звичайно, гринджоли кажемо. А у Емми? Що у Емми? Ану скажіть. Правильно, у Емми велосипед. Молодці! Будь ласка, спробуйте навчитися читати скоромовку швидко. Неначе справжня ракета, яка летить в космос. Давай спробуємо. Разом зі мною. Ле, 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 кошеня мале. Давай ще раз. Ле, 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 кошеня мале. Лі, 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 кролики малі. Ще раз. Лі, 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 кролики малі. Наступний. Ал, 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 уміли пенал. Ал, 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 уміли пенал. Лі, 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 у лілі. Кораблі, молодці! Давай разом, повністю всю чистомовочку. Разом. Ле, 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 кошеня мале.
Лі-лі-лі, кролики малі. Ал-ал-ал, у Міли пенал. Лі-лі-лі, у Лілі кораблі. Добре, а чи вмієте ви робити паперовий кораблик? Якщо не вмієте, то спробуйте його зробити. Я думаю, вам це вдасться. Дякую за увагу, ви молодці! Я вами пишаюся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я працюю саме для вас.